13-річний індійський хлопчик Лаліт Патідар народився з рідкісною генетичною хворобою, так званим синдромом вовку-лаки. Обличчя і тіло хлопця від народження вкриті густою шерстю. Вона часто потрапляє йому до рота під час їжі, а іноді заважає нормально дихати. Екзотична зовнішність Лаліта відлякує від нього однолітків. Лише окремі відчайдухи наважуються дружити з хлопцем. Лаліт – один із найбільш старанних учнів у школі. Однак йому довелося змиритися з тим, що оточуючі сприймають його як монстра вовку-лаку. Коли хтось бачить мене, вони кричать «Монстр! Монстр!», а я їм відповідаю «Ну постривай, зараз я тебе з'їм». Ось так я їх відлякую. Вони називають мене монстром, а я бігаю за ними та лякаю. Фахівці запевняють, середньовічні легенди про вовку-лак – не вигадка, а реальність. А люди, які вміють обертатись на вовків, мешкають поруч із нами. Вовкулаки – це не просто міфи, легенди або якісь кіношні персонажі. Це люди, які живуть серед нас, які імітують поведінку тих образів, які вийшли до нас з легенд. У повоєнні роки в селі Жолудівка, що на Житомирщині, мешкав легендарний мисливець, відомий в народі як Дід Будзинський. За своє життя він вполював понад як 300 вовків. Але серед його трофеїв був один дуже особливий. Це велетенський вовк із чорним хутром. Вважається, що якщо висмикнути з хвоста такої тварини лише декілька волосин, можна насилати прокляття на своїх ворогів і перетворювати їх на вовкулаків. Сьогодні ми покажемо неймовірні історії, які доводять, що вовкулаки – це не казки. І перевертнем може бути будь-хто з нас. Вітаю! Це «Загублений світ». Сьогодні в загубленому світі українські села атакували кровожерні монстри. Як мисливці по всьому світу намагаються вполювати вовку-лаку? Вовче молоко для дітей. Навіщо наші предки створювали армії воїнів-звірів? Сучасна Мауглі. Як українська дівчина виросла серед тварин? Ексклюзивне інтерв'ю з вовку-лакою. Хто може ховатися за образом звичайної людини? Та як захиститися від хижих монстрів, які сприймають вас за здобич? Взимку 2018-го поліське село Обиходи пережило жахіття від згадки, про яке у людей досі волосся стає дибки. Ну це було страшне, я вам не можу розказати. Для нас було це дуже жахом. Я в центрі живу, я виходжу вечором, я навіть боялася виходити. Ми закривалися. І в кого є собаки, закривали, і в сараї закривали. Де тільки можна. Тихе українське село зненацька атакували кровожерливі монстри, які поїли майже усіх собак. Моє хрещене на окраїні забрали, моє кумі забрали собаку. Тільки клочки знайшли шерсті, а в знайомих порвали, лапу знайшли, голову таке, почасти. Щоб захистити дім від непроханих гостей, Віталій Петрович прив'язав поруч із хатою велетенську вівчарку Бурана. Однак на ранок замість пса знайшов лише недоїдані частини свого охоронця. Рано вранці я вийшов на вулицю, дивлюсь, собаки вже нема, а там на городі лежить його рештки. Від Бурана залишилась голова, передні ноги і половина тулуба. Вони його переїли пополам. Вони не могли його просто цепо відірвати, тому що цеп крепко держався, і вони його просто переїли за ніч. Я ходив по городі, бачив три сліди, які приходили з різних сторін, підходили до нього. Сільський голова Олександр Зарицький розповідає, псів поїли велетенські вовки, які прибігли з сусідньої Чорнобильської зони.
вовк з'їдає собаку зразу. Тамара Євгеніївна усе життя мешкає поруч із лісом. І до вовків звикла з дитинства. Та кровожерливі монстри, які атакували її село, скоріше нагадують не звичайних сіроманців, а вовкулаків-перевертнів із фільмів жахів. Вони щонайменше втричі більші за простих вовків. То, що вони вовк, є вовка, а це вони зовсім інші, ну, великі. Возле села ходив вовк, дуже здоровий. До його застрелили, поклали в прицеп, і борт задній, ну, не закривався, дуже великий був. Олександр професійно полює на вовків. За сезон добуває до десятка хижаків, однак таких монстрів раніше не зустрічав. Була вбита мною вовчиця цю зиму, то вона більше мого ростить. У Віталія Смаченка вовкулакоподібні монстри вже загризли 5 собак. Його пес, якому поки що вдалося вижити, ховається до буди і не подає голосу. Кровожерні істоти тримають у страху не лише українських селян, але й людей по всьому світу. Власник ранчо з Каліфорнії Ренді Томпсон посеред ночі прокинувся від ржання сполоханих коней. Створіння, схоже на вовкулаку, налякало тварини, потрапило в об'єктив камери відеоспостереження. Камера була встановлена на даху ось цієї клітки. Вона зняла декілька кадрів з невідомою істотою, яку ми ніколи раніше не бачили. Ця потвора схопила здобич і дуже швидко втекла. Мешканка Вісконсину Доріс Гібсон ніколи не забуде, як одного осіннього вечора поверталася додому за кермом автівки. Аж раптом на дорогу вибіг велетенський вовкулак. Заскочена дівчина не могла повірити власним очам. Вона зупинила машину та вийшла з салону, щоб краще роздивитися істоту. Це створіння не подібне до пса. Воно було дуже велике. Більше за мене. Помітивши дівчину, монстр мерщій кинувся на неї. На щастя, Доріс встигла сховатися назад до автівки, і розлючений хижак велетенськими кігтями подер фарбу на машину. Мисливці Західної Вірджинії, озброївшись рушницями, вирушають на полювання на вовкулаку, який до смерті налякав місцевих. За словами очевидців, монстр важив понад 200 кіло, був 2,5 метри заввишки і мав жовті очі. Хенк помітив вовкулаку ось на цьому місці, коли їхав автомобілем. Ану, Хенк, покажи нам те відео, яке ти зняв. Нічого собі! Дивися, як він близько. Він був усього за 1.5 метра від тебе. Виходить, я стою на тому місці, де був вовкулака? Ти щасливчик, він легко міг тебе жерти. Це точно. Фермеру з містечка Дентон пощастило підстрелити одного з монстрів. Оглянувши тварину, зоологи засвідчили. Це створіння відрізняється від усіх відомих науці видів вовків. Зуби надто короткі, передні лапи надто малі, а кігті занадто великі, як для вовка. Аби полювати вовкулаку, у Ростовській області Росії мисливці влаштували багатогодинну облаву на снігохода. Перш ніж потрапити під кулю, цей монстр вдерся до селища. Розірвав на шмаття 6 собак, включно з дорослим алабаєм. Передушив усіх свиней та загриз теля. Інформаційна стрічка переповнена повідомленнями з усього світу про те, що люди намагаються спіймати, сфотографувати, якимось чином потрапляли під контакт, вовкулаки або чогось незрозумілого. З одного боку, чітких і зрозумілих доказів немає, але з іншого боку, фактажу стає все більше. Відколи вовків-монстрів помітили на Поліссі, сюди на сафарі з'їжджаються мисливці з усієї України. Якщо ми так його десь замітили, що він близько, дзвонимо, приїжджають хлопці, охотники, стараємося його окружити і знешкодити. Єгеру з 30-річним досвідом Петру Омельченко пощастило вполювати одного з монстрів, який тероризував місцеві села. Малювалася ця картина з телефона мобільного. На картині нарисований я, єгер. Це вполюваний був вовк 31 грудня того року, весом 89 кілограмів. Вовк, коли підняли за задні ноги, голова лежала на землі. Вовк був вище за мене.
Чи був підстрелений ним звір вовкулакою, Єгер підтвердити не може. Але у тому, що перевертні реально існують, не сумнівається. Може бути правдою. Може. Що ти від природи? А що? Наука, по-моєму, ще не доказала. Якщо ми дійсно хочемо зустріти справжнього перевертня, професійний єгер радить нам розшукати одного чоловіка, за яким в народі закріпилася слава вовкулаки. У Вовруському районі там директор лісхоза є, Жила фамілія. Оці волчатники, які це займаються, вони нікому своїх навиків не передають, навіть рідні діти. Нельзя це робити. Щоб розшукати людину зі славою вовкулаки, знімальній групі загубленого світу довелося здолати складний шлях поліським бездоріжжям. Колишній директор поліського заповідника Сергій Жила мешкає у віддаленому від цивілізації селищі на кордоні з Білоруссю. Компанію йому складає вірний пес-охоронець і вовки, які ніби попереджають, ця територія належить хижакам. Це якраз є вовчі екскременти. Це якби мітка для інших вовків про те, що дана територія зайнята. У 70-х роках Сергій був професійним мисливцем за вовками. Він досконало вивчив вовчу психологію. У мене дійсно була один час слава такого вовкулаки. У мене був вовк, якого я взяв з вовчого лігва ще сліпим цуценям, і потім його весь час біля себе тримав, вигодовував. І він до 4 років мене фактично вважав вожаком зраї. Оглянувши вовчі екскременти, які містять неперетравлені шерстинки тварин, Сергій може визначати, яку саме здобич хижаків полювали цієї ночі. Та кому з вовків дістався найкращий шматок? Білий колір – це означає, що вовки вживали дуже велику кількість кісток, доїдали уже жертву. Сергій не вважає себе вовкулакою. Однак, зізнається, свої знання отримав від людей, які справді вміли обертатись на вовків. Я десь в 980-х роках, хочу сказати, що дійсно зустрічався з тими людьми, які були носіями ось тої старої, можна казати, козацької культури вовкулаків. Дослідник вовкулацтва пояснює. Монстроподібні хижаки, які лякають українських селян та людей по всьому світу, це представники вищої вовчої касти, так звані виродки. Вони більші за розміром від інших вовків і забарвлені в інший колір. Виродки живуть окремо від зграї, однак при цьому можуть керувати рештою вовків. Якщо знаходили такого у природі вовка, то він був на рівні якогось такого вже божества. Давньогрецький історик Геродот ще 2500 років тому описав племена неврів, які мешкали на території сучасного Полісся і вміли обертатися на вовкулак. На різних континентах світу люди давно використовують тотемні практики. Людина вибирає собі найближчу по образу, духу, відчуттю тварину і намагається наче відкрити в собі такий потенціал, який би вона не відкрила, якби залишалася просто людиною. Слов'янські жерці, волхви, навчилися керувати свідомістю верховних вовків та очолювали велетенські вовчі армії, які здобували військові перемоги. Є практика, коли людина, яка має властивості перевертня, може свою свідомість переносити в іншу тварину. Керуючи свідомістю вовків-аватарів, волхви змушували хижаків нападати на власних ворогів. А підкоривши волю вожака вовчої зграї, бойові маги могли дистанційно керувати вовчими військами. Теорію, що химерними вовками ніби хтось керує, підтверджують і очевидці. Люди розповідають, вовки, які атакували села на Житомирщині, поводяться подібно до людей. Так, вовки незвичні, вони бояться людей, приходять до сіл і їдять домашню птицю, собак. Хазяїн орав, і через дорогу він прийшов спокійно, ліг і дивився. Вони сигналили, вони кричали і все. Він полежав і пішов далі в ліс.
Вважається, що волхви підкорили свідомість перших вовків, змусивши жінок вигодовувати новонароджених вовченят власним молоком. Водночас немовлят, відібраних у жінок, підкладали під вовчицю, яких забрали вовченят, і тварини дбайливо вигодовували людських дитинчат вовчим молоком, немов власних малюків. Якщо тварина з перших момент свого життя вигодовується на людському молоці, вона дійсно енергетично себе ототожнює саме з людиною. Вона себе вважає частиною людської суспільності. Нещодавно науковці пересвідчилися. Дитинчата приймають від матері її звички. Навіть якщо вони відносяться до іншого біологічного виду. Кістці мусі підклали вісьмох новонароджених їжачат-сиріт. І вона виростила з них справжніх кошенят. Зверніть увагу, як їжаки по-котячому вилизують свою прийомну маму. І мило гуртом вкладаються спати, немов справжні кошенята. Є історичні свідчення, як, підкладаючи під вовчиць людських немовлят, волхви виростили ціле покоління так званих воїнів-звірів. Якщо дитина з перших років свого життя буде оточена вовками, вона буде вживати молоко вовчиці, в неї будуть більш розвинені інстинкти. Вовки володіють нюхом, який у 40 разів гостріший за людський. Дорослий вовк розрізняє 200 мільйонів відтінків запаху. Він має значно кращий, ніж у людини, слух, зір, інтуїцію та швидкість реакції. Цікаво, що аналогічні суперздібності спостерігаються і в людей, яких змалечку вирощували вовчиці. Ті діти, яких поміщали у клітки з тваринами, стають більш класними бійцями, ніж ті, які тренувалися просто у рукопашному бою людина-людина. Оці от загони людей-звірів, так званих, да, там вовкулаки, можемо їх назвати, там, вони завжди були якби на вістрі бойових дій. Вони надівали шкури на себе, там гарчали перед боєм. Їхня задача була в першу чергу психологічна дія на ворога, залякування. Зрозуміти, наскільки виховані вовками воїни-звірі відрізнялися від звичайних людей, можна на прикладі дівчини Мауглі Оксани Малаї. Маючи людську подобу, Оксана ходила на чотирьох кінцівках, важко дихала, висолопивши язика та по-собачому пила воду з-під крану. Коли дівчині було 3 роки, батьки-алкоголіки залишили її на дворі під дощем. І дворова собака пустила Оксану до себе в будку, обігріла та поділилася харчами. Дівчина впродовж 5 років мешкала разом із твариною на задньому дворі. Коли соцслужби нарешті забрали Оксану від горя батьків до інтернату, дівчина агресивно гарчала і знала лише 2 людських слова – «так» і «ні». Якщо вона вже з тваринами там пожила 3-4-5 років, то це вже не людина. Вона просто виглядає як людина. Тобто це, ну, тварина, яка живе в тілі людини, і не більше. На відміну від Оксани Малаї, яку вихователі навчили базовим словам, та навіть вивчили дівчину Мауглі на доярку, воїнів-звірів ніхто не вчив людським словам. Їх використовували виключно як машини для вбивства, які під час бою не відчували ані страху, ані співчуття до ворога. Дивіться далі. В загубленому світі. Українські воїни – нащадки вовкулаків. Як перевірити, чи маєте ви вроджену здатність обертатися на хижаків? Незвичайні провидці. Хто передбачає майбутнє та рятує життя на фронті? Як жінка з інстинктами вовчиці допомагає правоохоронцям розкривати злочини? Та навіщо українські воїни носять магічні атрибути з легенд про вовкулаків? У 1966 році до Києва з офіційним візитом прибуває найвідоміший французький політик ХХ століття – президент Шарль де Голль.
На честь високого гостя радянська влада організовує обід у Маріїнському палаці та екскурсію до меморіалу Вічної Слави. Несподівано генерал де Голь просить, аби його відвезли на могилу козака-характерника Івана Сірка. Виявляється, запорізький кошовий отаман – національний герой Франції. В нього були оті здібності, які ми на сьогоднішній день називаємо надлюдськими. У 1646 році французький король, який багато років не міг відвоювати захоплену іспанцями фортецю Дюнкер, винайняв загін запорожців під командуванням Сірка. І козаки за одну ніч звільнили від ворога неприступну фортецю. Зафіксовано 100 битв під керівництвом Івана Дмитровича Сірка. І не зафіксовано жодного програшу. Історія знає лише двох легендарних полководців, які не програли жодної битви. Усі походи закінчили успішно і захопили усі міста, які брали в осаду. Це Олександр Македонський та Іван Сірко. Іван Сірко завжди знав, з якого боку буде наступати ворог. Він завжди своє товариство попереджав. Зараз оперативно збираємось, готуємося, он звідтіля ворог наступає. Ти йдеш із своїм загоном туди, ти туди, ти туди. Він уже наперед їм давав чіткі вказівки, і завжди вони приводили до перемоги. За легендою, Іван Сірко був вовкулакою. Він народився із зубами, а своє прізвисько отримав за здатність під час бою обертатися на сірого вовка, вести розвідку та вчиняти диверсії в тилу ворога. Виявляється, козаки перейняли у язичників-волхвів давні вовкулацькі традиції. До елітних загонів Запорізького війська відбирали прямих нащадків так званих воїнів-звірів, які від народження володіли вовчими інстинктами. Традиції оці, от, які вже потім стали називатися козацькими, це традиція цієї землі, притаманна цій землі. Поляки не виходили на відкрите протистояння, якщо вони не переважали в 10 разів козаків, козацький підрозділ. Десь приблизно те ж саме було і у татар. Я вже не кажу про москалів. Навіть коли я завітала колись до зоопарку, де були вовки, вони лякалися людини, дуже підходили. Коли підійшла я, вони підійшли навіть до клітки та почали нюхати мене чи якось там робити якісь такі знаки, начебто вони побачили якусь тварину, схожу на них. Були випадки, коли я співпрацювала з поліцією, і навіть по запаху крові, який йде від людини, навіть якщо ця людина знаходиться на відстані, так можна було відчути, чи є в крові якісь наркотичні речовини. А потім це перевірялось поліцією, і дійсно знаходились саме в тих людях, на яких я вказувала, дійсно знаходились наркотики. Люди, предками яких були вовкулаки, здатні на нюх визначати хвороби та відчувають у натовпі потенційних мерців. Працівники однієї з американських лікарень помітили дивну закономірність. Кішка, яка мешкала у медичному закладі, влягалася спати поруч із тими пацієнтами, які незабаром помирали. Виявляється, тварини володіють даром передбачати смерть. Річ у тім, що в організмі пацієнта, якому залишилося недовго, відбувається прискорене розкладення клітин. І хижаки, на відміну від людей, здатні відчувати цей запах смерті. Потенційний вовкулака може жити просто поруч із вами. Адже гени воїнів-звірів присутні
у кожному п'ятому з нас. Близько 20% людей в Україні мають надздібності. Вони можуть бути нащадками перевертнів, але навіть самі про це не здогадуватися. Але мати гіперзагострене відчуття слуху чи нюху, якісь інтуїтивні відчуття. Щоб перевірити себе або своїх близьких на вовкулацтво, експерт пропонує простий тест. Обережно підійдіть до вольєру із вовками та уважно спостерігайте, як хижаки на вас реагуватимуть. Можливо, і у вас є якісь надздібності, і, можливо, ваші пращури теж були перевернені. Сьогодні вовчі інстинкти використовують навіть на службі в армії. Фронтовий пес Гіві – справжній патріот. Почувши слово «сепар», Гіві миттю б'є на сполох. Гіві! Сепар! Сепар! Де сепар? Шукай сепара. Ви не повірите, але попри крихітний розмір, цей пес рятує життя багатьох бійців. Він завчасно відчуває ворожі артилерійські обстріли та починає скавчати, попереджаючи військових про небезпеку. Коли починається обстріл, собаки зразу починають ховатися, нервуватися. Якщо за ними поспостерігати уважно, то таким чином можна дійсно передбачити обстріл. Боєць із позивним «Вакула» не розлучається з чотирилапим побратимом Максом. Його особистий янголохоронець нюхом чує, звідки ворог вестиме вогонь. І допомагає українським снайперам упереджувати вогневі атаки. Йому теж можна давати звання учасника бойових дій. Перед обстрілом він ніби п'ятий кут шукає. Завдяки цьому мій напарник засік ворога. Ми в той бік подивилися, побачили, що є рух. Ну і попрацювали трохи. Ветеран АТО Олександр Олешко пройшов найгарячіші точки війни на Донбасі. Він стверджує, у багатьох бійців на фронті відкриваються тваринні інстинкти, про які вони раніше не підозрювали. Ми знаходимося під Донецьким аеропортом. Відчуваю польот артилерійського снаряду. Буквально доля секунди я вже сижу за мішками. Тобто я навіть не встиг оцінити процес оцього мого переходу, як я перебіг. Тобто на підсвідомості була оцінка звуку. Тобто я приблизно уявив, куди летить цей снаряд, і я забіг за мішки саме так, як треба. Провівши декілька місяців у армійських землянках, Олександр несподівано для себе помітив, у нього в рази загострився слух. Я відчув такі речі, от як коливання землі. Коли ти знаходишся під землею, ти можеш почути рух транспорту за там кілька кілометрів. Виявляється, за схожою методикою запорозькі козаки пробуджували тваринні інстинкти у нащадків воїнів-звірів. Їх на декілька тижнів закопували в землю. Перевертні, вони робилися навіть штучно. Наприклад, коли їх закривали без світла, без проникнення нормального повітря, в них фізично самі по собі розвивалися надздібності. До легенд про воїнів-перевертнів ветеран АТО ставиться скептично. Проте, зізнається, у розпалі боїв за Дебальцеве про всяк випадок одягав під камуфляж пасок-оберіг «Наус». В моїх руках наус – це елемент, бере свої витоки якраз от з цієї традиції обертання звіром. Людина, якби одіваючи пояс, обертаючись, вона переходила в інший психологічний стан. Нещодавно на Хмельниччині, на території давньоруського поселення, археологи розкопали срібний браслет 13 століття із зображенням вовкулака, який стоїть на задніх лапах. Зверніть увагу, перевертень підперезаний магічним паском наузом. Згідно німецьких легенд, коли воїн обертався на вовка, його одяг перетворювався на хутро. На тілі вовкулака залишалася лише одна людська ознака – пасок науз. Цей пояс мав властивості і оберега для перевертня, щоб свідомість перевертня не забувала про те, що все ж таки вона має людську сутність. Сьогодні магічні паски-наузи – must-have серед непереможних українських воїнів. Ми на війні для моральної підтримки використовували ці пояски, брали їх з собою. А вовкулака, підперезаний паском-наузом, став символом нового елітного роду українських військ.
сил спеціальних операцій. Дивіться далі в загубленому світі. Кого українські селяни ховають від нашестя вовків-монстрів? Таємна лабораторія нацистів. Де в Україні людей перетворювали на вовкулак? Чому гітлерівці підсіли на поліські галюциногенні мухомори? У зграї диких вовків. Який термін присудили вовкулаці за нічні візити до дітей? Мешканці села Обиходи з жахом чекають вечора. Бо з настанням сутінок на полювання виходять велетенські кровожерні вовки. Ми навіть онуків своїх в школу не пускали. Це тільки починає смеркати, всі в нас діти були, навіть зрослі, не ходили по вулицях. Тому що боялися. Ну як він прийшов у двір, значить він прийшов вже ж не просто так. У зоні небезпеки і песик на ім'я Рекс. Під час попередніх нападів вовків-велетнів на село він здався хижакам занадто дрібною здобиччю. Але відколи монстри поїли усіх великих псів, Рексу замість улюбленої буди доводиться ночувати у хліву. Стараємося замикати, да і все. І в безпеці. Поліські старожили розповідають, подібне нашестя вовків у цих краях спостерігалося лише одного разу. Наприкінці Другої світової. Моя мама розказувала, що в її дитинстві, це було після війни, теж було нашестя вовків, які приходили в село. За підозрілим збігом, саме під час Другої світової, на Поліссі діяла таємна нацистська лабораторія, яка перетворювала полонених солдат на вовкулаків. На радянських військополонених відпрацьовувалася ось ця технологія введення в особливий такий стан психологічний і фізіологічний людини, бо при цьому людина мала неймовірно швидкі рухи, вона больового шоку не відчувала. 2 квітня 1945 року. До капітуляції гітлерівської Німеччини залишається трохи більше місяця. Неминучість програшу Третього рейху під натиском військ союзників розуміють усі. Проте наостанок нацисти запускають у дію цинічний план, який підготували на випадок поразки. Бойовим спецпідрозділам СС, які складаються з підлітків-фанатиків, наказано вчиняти криваві теракти у тилу радянських військ. Німецькі партизанські загони отримують назву «Вервольф», що означає «вовкулака». Бійці-фанатики Вервольфа продовжують вести партизанську війну навіть після капітуляції Німеччини та самогубства Гітлера. 15 травня 1945 року вовкулаки вбивають трьох червоноармійців у Берлінському ботанічному саду. 17 травня розстрілюють радянського офіцера на Берлінштрасе. У липні 1945-го підривають будинок у Бунцлау, де знаходилися 9 червоноармійців. Для зачистки Східної Німеччини від вовкулаків радянське командування направляє спецзагони СМЕРШу. Та попри це, у районі Калінінграда теракти тривають аж до початку 1950-х років. Щоб перетворити німецьких підлітків на озвірілих фанатиків-убивць, їм промивали мізки за допомогою галюциногенних препаратів. В німецькій культурі дещо інша сама методика перетворення вовкулаку. При цьому вживалися мухомори. В них був такий відомий з історії напій Тора, їхнього бога. І вони намагалися ось цей якби напій і оцю технологію відродити. Інсайдери стверджують, наркотичний напій Тора для воїнів-вовкулаків нацисти зробили у таємній лабораторії, розташованій на території України. І виявилося, що якраз оці мухомори, яскраво-червоні шапочки, які ростуть у наших лісах дуже бідних, якраз з піщаним ґрунтом, от вони мали ось ці відповідні галюциногени. Коли радянські війська захопили нацистську лабораторію,
Більшість піддослідних настільки деградували до стану хижаків, що не змогли повернутися у світ людей. Коли ми вживаємо занадто велику кількість наркотичних засобів, ми починаємо деградувати нашу особистість. Тобто у нас немає можливості повернутися до нас таких, в яких ми починали їх вживати. За спогадами колишніх партизанів, Сталін особисто наказав знищити наркотичну лабораторію нацистів, а разом з нею усіх військовополонених, які втратили людську подобу. Галюциногенна дія мухоморів була відома нашим предкам ще здавна. Наприклад, для того, щоб захистити оселю від крадіїв, господарі часто ставили на видному місці пляшку із самогоном, настояним на отруєних грибах. Злодій, вдершися до оселя, не міг утриматися від спокуси і перехиляв чарчину другу. У 90-х роках на Житомирщині було зафіксовано випадок, коли сільський злодюшка намагався пограбувати місцевих старожилів. Випивши настоянки з мухоморів, чоловікові почало ввижатися, що на нього з усіх боків падають дерева. За 3 дні, коли видіння минули, злодій сам прийшов до господарів, яких намагався пограбувати, і слізно просив вибачення. Для відродження давньої традиції воїнів-звірів нацисти не випадково обрали Україну. Річ у тім, що в Європі католицька церква нещадно винищила майже всіх нащадків вовкулак. Цей курган, насипаний жителями Полісся в честь загиблих волхвів, вовкулаків в часи інквізиції. Нащадки вовкулак уціліли лише в Україні, яку минули вогнище інквізиції. Адже бойові маги були вірними союзниками легендарних українських полководців. В Україні, наприклад, прямо в документах згадується, що у Богдана Хмельницького були ворожки і ворожбити, без яких він не починав битви. Серед козаків були чаклуни, яких навіть от під час оборони Говтви від поляків, там були насипані великі земляні укріплення, і от на цих валах розставили чародіїв, які, значить, замовляли кулі в повітря і воду. Сьогодні під впливом голівудських фільмів, які романтизували образ перевертня, світ переживає сплеск популярності вовкулаків. 47-річний британський дослідник тварин Шон Еліс оселився у зграї диких вовків. Усе, аби втертися в довіру до сіроманців. Шон декілька місяців харчувався сирим м'ясом, не мився та намащувався вовчим послідом. Для того, щоб вовк почав тебе сприймати як свого, тобі потрібно намазатися там екскрементами або під кожним жиром з-під шкіри того самого вовка або його зграї. Британець навчився по-звірячому гарчати і завивати, як справжній вовк. Тож дикі вовки сприймають чоловіка як свого вожака, облизують його і діляться впольованою здобиччю. Щоб повністю влитися до вовчої зграї, потрібно багато днів, а то й років. Мені вдалося стати частиною вовчої родини швидше. Люди останнім часом спостерігають такий тренд, як люди і певні тварини зживаються разом. І фактично починають з'єднуватися образи, і деякі люди вживаються в цей образ повністю. Дослідники вовкулацтва застерігають, якщо людина має нестабільну психіку, гра у вовкулаків може призвести до трагічних наслідків. Це явище дуже масове є якраз в західноєвропейській культурі. Воно має окремий термін – лікантропія. Це дійсно психічно хвора людина. 37-річний мешканець Флориди Ендрю Беннет Рос Келайус настільки загрався у вовкулаку, що загримів за грати. Чоловік перевдягався в перевертня і лякав дворічну доньку своєї співмешканки. Коли дівчинка засинала, він вдягав маску вовкулаки, будив її і жорстоко знущався над дитиною. Перевертень жбурляв у дівчинку порожні пляшки, стріляв у неї із страйкбольного пістолета, одягав на дитину електричний тренувальний нашийник для собак і бив струмом.
той, хто грається в тварину, певний час може настільки увійти в образ, що в своїй імітації він може дійти до такої соціальної патології, коли він починає наносити шкоду іншим людям навколо. І тоді це зовсім уже не ігри, а це злочини і збочення. 100 років тому в українських селах не чули про психологи. Однак наші предки і без того володіли ефективними технологіями звільнення від психологічних проблем. Коли людина опинялася у складних життєвих обставинах, вона вдягала на себе вовчу шкіру і бігала лісами, уявляючи себе диким звіром. Такий психотренінг повністю звільняв свідомість від нав'язаних стереотипів і допомагав знайти креативне рішення проблеми. Утім, якщо ви вирішите погратися у вовку-лаку, не захоплюйтесь, аби ненароком не обернутися на кровожерну тварину. У 19 столітті поблизу мексиканського селища Сан-Філіппе зграя вовків виховала маленьку дівчинку. Її часто бачили із хижаками під час полювання. Коли селяни упіймали дитину та не вміла говорити, пересувалася на 4 кінцівках, постійно вила по-вовчому, закликаючи зграю на допомогу. Зрештою, дівчинка Мауглі все ж таки утекла до лісу і залишилася жити із вовками назавжди. Якщо у вас є своя неймовірна історія, пишіть нам за адресою, яку зараз бачите на своїх екранах. Це був «Загублений світ». Побачимось.